я дуже-дуже рада, тому що це дуже-дуже таке неочікуване золото, і це дуже класно. Перемогу над собою. Ця медаль означає для мене перемогу над собою. Це було дійсно дуже тяжко потрапити сюди, тому що я не пройшла головний відбір, а тільки потім мене вже як добирали. І це був для мене такий певний шанс для того, щоб виграти медаль. І тому я дуже рада, що я скористалась цим шансом. Mi sono allenato molto per questa gara e mi sento molto bene e sono molto, molto contento. Significa veramente molto perché diciamo, dietro questa medaglia c'è il lavoro svolto sia con i miei compagni di sala, sia con i miei maestri, ma allo stesso tempo con il mio mental coach e i miei genitori.